Рішення, прийняті рівненським виконкомом 6-го скликання, можуть виявитися незаконними, якщо депутату міськради Олександру Курсику вдасться довести, що сам виконком нелегітимний. Вся справа у заступниках міського голови, які за законом мають входити до складу виконкому, але вони є депутатами Рівнеради. Усі заступники міського голови, які є депутатами Рівнеради, мають скласти свої депутатські повноваження і бути членами виконавчого комітету, тому що я вбачаю в цьому порушенні певну систему, корупційну систему. Не може заступник міського голови, будучи членом виконавчої структури міста, бути депутатом міської ради і контролювати сам себе. Бо входити до складу міськвиконкому депутатам Рівнеради забороняє закон, каже Олександр Курсик. На це посилається у своїй відповіді міський голова, забувши, правда, про ще одного свого заступника. У міського голови є 4 заступники, а не 3. Лише 3 заступники є депутатами Рівнеради, а 4-та Галина Кульчинська є депутатом не тієї ж ради, як вказано у законі, а депутатом обласної ради. Тобто апріорі вона має бути членом виконавчого комітету. Хоча, це вже так, дивлячись на її відповіді у місцевих газетах, її навіть не запропонували бути членом виконавчого комітету. У відповіді прокурора міста на запит депутата йдеться, що Галина Кульчинська та й інші 3 заступники мера не можуть входити до виконкому. Це рішення Олександр Курсик планує оскаржувати у вищих інстанціях і навіть готовий подавати до суду, аби все ж розпустити старий і сформувати новий виконком, або внести зміни в його склад, включивши туди заступників. Ольга Міхньов, Сергій Мальчевський, новини Рівного.